слідує у цьому епізоді. А от і момент, от і 2-0, от і все у цьому поєдинку. Кочолава забиває на 78-й хвилині. Збільшує перевагу донецького Шахтаря у цьому матчі. Незадоволений Бандура. Тут треба дивитися, знову ж таки, повтор, м'яч летів у воротарський майданчик. Воротарський майданчик – це зона відповідальності голкіпера при будь-якій подачі. Будемо дивитися, претензії голкіперу, пішла подача. Ну там не у воротарський майданчик. Там не дограли знову з гравцем, пішли знову Куліш. Повз м'яч махнув і западня якось розбирали гравців, і зрештою Кочолава вже не вперше цьому. Я так розумію, що десь персонально Куліш мав грати проти Кочолави. Ми вже цю пару бачимо не один раз, і тоді згадаю в першому таймі удар головою Кочолави, коли знову Куліш не зіграв м'яч. І там завадило, там одразу троє гравців.